Нет, мы только что просто видео снимали. Да, на ютубе. Для школы, да. Три ляма подписчиков. Да, вот так, чисто для души, понял? Да, три ляма. Вибери число від 1 до 2. Да. Ми тобі дали вопрос, а ти відповів на нього. І ти дав відповідь, а ми з цієї відповіді використали деяку інформацію і пішли через просту. 15 на. Знімаємо кліп. 15 на 15 виходить. Минут 5-10-5. 4-5-10-5. Минут 10-5 утра. Минут 10-5 утра. Пацани з камінців пригали і розбивали собі голови, розбивали собі ноги, розбивали собі все. Помирали. Це можна назвати одним словом. Боже. Ласкаво просто. Пташка, кусок хліба, який везе. Е, це мій сніданок. Вітай сам. Пацани, це град. Снимай мене. Сейчас буде бабок в реальній житті. А іменно, ми зараз будемо бігати по лісу і стрілятися проти всяких там зомбаків і всяких там нелюдей. Це ми наша команда. Оператор теж. Так, все, пацани, побігли в самоліт. Не в цей самоліт. Ні, самоліти ще не додали. Пошли вже. Куди на паб до Павли, знаєте? Куди в паб до Павли? Все, активірований джип, погнали. Ні, чувак, вони не працюють. Так і обійдеться. Ми запрягаємо неї і їдемо аж туди. Все, залізай, типа. Все, залізай. Так. Так, ой. Місто для упирання. Ой, пацани, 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 у мене, пацани, у мене гра зависла. Пацани. Це у мене гра зависла. Погнали на танки. Ні, короче, пацани, кажется, цей джип був без бензину. Ой. Ви напугали тебе. Мені кажеться, що до гори ногами, бо тому що там запись до гори ногами сильно. Ти її прикрутиш якось під цю. Ну, коротше, бери свою камеру і знімай нас. Куди ми йдемо? Ми йдемо в ліс. Чекайте. Давай. Ми її знімали, тебе не знімали. Ти в кадр попав, ми тебе заблюємо. Заблюємо. Чайтери. Коротше, і так, тепер у нас відбувається бабах. Ми йдемо в сосновку. Так, ми йдемо в сосну. Ось ось, собственно, і наша сосновка. Пацани, тепер снимай. О, ти їх обрали? Диви на мене. Тепер ми добралися до сосновки до нас. Почти. І зараз ми будемо виживати, тому що сосновці дуже багато врагів. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Давай. Зараз
Я не знаю, что. Це не зв'язано вообще з папою. Це вообще не зв'язано з папою. Пошли далі. Кстати. Зараз ви можете побачити пам'яток. Я не знаю. А зараз ще можете побачити, як я опинюсь біля пам'ятника. Увайся! Вон чорт, Ярик, кажеться, кажеться, там буде, там буде. Зараз ви можете побачити. Я не знаю. А зараз ще можете побачити, як я опинюсь біля пам'ятника. Не убирайте. Ладно, варто. От фотошопи. Не двигайся, чекай. Кажеться, Ярик. Ховайся. Вон чорт, Ярик, кажется, а ты что сюда пришел? Все, то побіг! Ми виграли, ми зробили. У мене ломик, чи я тільки на що ломіка. Пошли.